На Київщині відбувся соціальний форум «Свідома громада. Рівні можливості». Учасники обмінювалися досвідом щодо створення умов соціального захисту, інституту сім'ї та гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насиллю. Також говорили і про захист дітей та підвищення рівня інклюзивної освіченості населення. На заході побувала і наша журналістка Наталя Макогон. Програму «Свідома громада» розробляли в Ірпені близько півроку, і 2 місяці тому її запустили у тестовому режимі. Проект спрямований на підтримку політики впровадження рівних можливостей, інклюзії, антибулінгу, кібербезпеки, підтримки соціального захисту і передбачає місячник циклічних заходів з метою привернення тем до цієї теми уваги всього суспільства. Захід складався з 3 інформаційних панелей, де обговорювали забезпечення соціального захисту, інститути сім'ї та гендерної рівності, кібербезпеку, протидію домашньому насильству, а також якісні соціальні, освітні та медичні умови для інклюзивних груп населення. Форум проводився в рамках проєкту «Gender Months». Цією програмою ми хочемо навчати з дитинства толерантному відношенню один до одного, до поваги один до одного, тобто до рівних можливостей. У рамках проєкту вже створені групи оперативного реагування щодо протидії сімейного насилля. Також розпочались просвітницькі уроки у школах, соціалізація дітей з інвалідністю та навчання вчителів і лікарів. Зараз ми робимо такий форум навчальний, робочий, де ми запросили представників різних сфер міст. Сьогодні ми обмінюємося досвідом, як працюють з цими проблемами на місцях в Київській області, в Україні. Тому ми хочемо показати і допомогти втілювати ці напрями в реальність, тобто ці дії в різних громадах України. Учасники програми у подальшому стануть агентами зміни, амбасадорами рівних можливостей. Наша і організація, і громадська рада робить все можливе, щоб кожен голова територіальної громади, його команда щось зробила для того, щоб пандуси були відповідальні, не для того, що це потрібно, а для того, щоб кожна дитина, кожна людина з можливостями, без можливостей була захищена. Програма проєкту прописана на 5 років. Організатори сподіваються, що зможуть поділитися досвідом з іншими громадами та допомогти виховати свідоме покоління. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».